Вітання, новини на Ukrainian Media Network, студії Катерина Супрун та Назар Задарій. І одразу до новин з фронту. Ворог 9 разів порушував тишу минулої доби. Обстріли були по всій лінії розмежування, по всій лінії фронту. Гатили із важкого озброєння, в тому числі станом на 7 годину ранку сьогодні, 23 червня, зафіксовано 3 порушення режиму припинення вогню. Бойових втрат серед військових немає, і українські військові ведуть вогонь у відповідь. Ну і за сьогодні вже зафіксовано, що окупанти застосовували міномети 82-го калібру і 120-го калібру, і минула доба також проходила під обстріли цього важкого озброєння. А далі з Московії лунають погрози, оскільки будуть масштабні навчання «Сібриз» союзників НАТО. І сьогодні з'являється заява від посольства Росії в Сполучених Штатах, да. Кажуть, що було би непогано, в принципі, відмовитися від проведення Сібриз, тому що це провокує, я не знаю, скажених псів, хіба що це провокує. Заява наступна. Масштабність та явно-агресивний характер навчань Сібриз ніяк не відповідають реальним завданням безпеки у Чорноморському регіоні, підвищують ризики ненавмисних інцидентів, заохочують мілітаристські настрої в Києві. Наполегливо закликаємо США та їх союзників відмовитись від відпрацювання військових дій в Чорному морі. Сібриз, які мають відбутися от уже на днях, буквально з 28 по 10 липня, вони будуть відбуватися. 32 країни беруть в них участь, 5 тисяч військових, 32 кораблі, 40 літаків, 18 команд спеціальних операцій і дайвінгу. Власне, це великі навчання, які на території України відбуваються з 1997 року. І ну, ось можемо показати. Ну, увага просто до них прикута з моменту, коли почалася російська агресія, тому що це Чорне море, і союзники, і члени країни НАТО, власне, беруть у них участь. Ну, і очевидно, що в росіян горить. Ну, це йдеться про те, що це рекордна кількість країн-учасниць в 21-му році, наскільки нам повідомляють. Ну, зрозуміло, що в 20-му році було менше, тому що був карантин. Ну, а, наприклад, в 19-му році не, ну, так менше, але не набагато. Тут просто важливо, тут навіть не про це йдеться, що рекордна кількість, а просто в росіян бомбить. В них кожен раз бомбить, коли Сібриз. Ну, і ще їхній міністр оборони Сергій Шойгу, якщо я не помиляюсь, в наголосі заявив, що ситуація в Європі вибухонебезпечна, а в світі є загроза нового протистояння, більш небезпечного, ніж за часів Холодної війни. Ну, вони живуть просто в своїй альтернативній реальності. Як на мене, тим часом в Києві можна записатися на онлайн вакцинацію через додаток HealthyMe. У нас на сайті є посилання на те, як це зробити. Дуже просто, в один клік, от так це виглядає, в принципі, зараз воно завантажиться. От так це виглядає, ви обираєте просто час і записуєтеся. Для цього треба мати для того, щоб на час попередньо записатися, треба мати заявку в Дію до цього зроблену, а також мати з собою паспорт і ідентифікаційний код, коли ви приходите, і бажано мати декларацію з лікарем сімейним. Власне, всю інформацію ви можете почитати і дізнатися. Нагадаю, наш минулотижневий ефір з Федором Лапієм, він розповідав, як це працює, в принципі, в Україні, не тільки в Києві. Органи місцевого самоврядування самостійно відповідають за організацію пунктів масової вакцинації в своїх містах. Ну і нагадаємо, що щеплюють в цих центрах масової вакцинації китайською вакциною від Sinovac. Далі пилова буря. Рятувальники розповіли, коли закінчиться пилова буря в Києві. Сказали, що ще деякий час протримається. Деякий час, ну і уточнимо, що деякий час це може закінчитись сьогодні, вже ця пилова буря 23 червня. Вона ось зайшла до нас з Росії і називається це Астраханський суховій. Так що скоро все скінчиться, слідкуємо за новинами. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею, всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.
Thank you.